Чергове судове засідання у справі екс-беркутівців. У Києві знову заслуховували потерпілих. Почали зі Станіслава Третьякова. Він отримав вогнепальне поранення. Чоловік розповідав про події 19 та 20 лютого 2014 року. Пригадав, неспокійно стало 20 лютого на світанку. Забрасывались уже камни с одной и с другой стороны, в общем, зажигательные смеси и газ. А, впрочем, это было часов, наверное, до 8-9. Після того співробітники у формі почали відступати. Станіслав із іншими людьми відганяли їх далі. Потім почули постріли. Взявши умовний щит до рук, він ще з чотирма учасниками мітингу побіг до зеленого паркану. Відірвалися від основного натовпу. Перед собою поставили щити. Як раптом знову почули стрілянину. Один чоловік впав на землю. З тіла хлинула кров. Це було дуже неожиданно. Потому что как бы мы видели перед собой вдалеке две группы сотрудников в форме, в общем, но ну, не ожидали, что что-то будет происходить, потому что они кучковались и как таковых действий никаких не производили. Станіслава Третьякова поранили в той момент, коли він разом із товаришами по барикадах почав допомагати пораненому. Ну, получилось, мы начали отступать, сделав пару шагов назад. Прозвучал очень громкий удар по щиту, ну, звук металла именно. Вот, и я почувствовал такой очень сильный удар в бок левой стороны. Вот, я не понял, что это произошло, то ли взрыв, то ли что, ну, меня скосило тоже, я упал на спину. Після цього на Станіслава Третьякова посипалася купа запитань. З'ясовували деталі і підозрювані, і судді, і адвокати. Їх цікавили події ранку. Слышали вистріл? По мне были выстрелы пластмассовыми пулями, очень много, да, да. Когда я вот строил эту баррикадку, ну, странную, вот. А вы не обращали внимания, может быть, звук выстрела был не только с той стороны, откуда по вам летел пластик, с других сторон выстрелы вы слышали? Взрывов, выстрелов не было, ну, со стороны протестующих не было. В цілому допит тривав майже 2 години. Після нього судді допитали дружину загиблого на Майдані. Зараз на судових слуханнях допитують потерпілих. Встигли поспілкуватися із 20 людьми. Всього ж їх близько 200. Згідно з запланованого порядку, це об'єктивно, ми допитуємо, відпрацьовуємо по 2 епізоди двічі в тиждень, тобто 4 епізоди в тиждень. Ну, якщо це підрахувати, це приблизно 8-10 місяців тільки для допиту потерпілих. Після допиту потерпілих, кажуть, візьмуться за свідків. А їх теж немало, адже очевидцями подій були сотні людей, тож слухання тривають.